Радіо UA Чикаго. Отож, на церемонії вручення медалей Чемпіонату світу в пар спортсмен з України Іван Чупринко відмовився потиснути руку Аміру Резе Месфорушу з Ірану. До слова, 8 нагород везуть додому Чемпіонаті світу з класичного жиму лежачи представники українського пауерліфтингу і 4 золоті, 2 срібні та 2 бронзові нагороди везуть. Ось яка має бути поведінка, яке має бути відношення до всіх зрадників, до всіх росіян, не тільки навіть росіян, тому що росіяни, це вже зрозуміло, що це є ті відходи, з якими, власне, не хочеться мати жодної справи, але навіть Іран, який підтримує Росію, який надає їм дрони, камікадзе і ці шахеди, до їх також має бути відразу. І до всіх інших країн, до того самого Китаю, який час від часу деколи заграє, можливо, до Північної Кореї, власне, до країн Африки, до країн Південної Америки, які деколи дозволяють собі деякі висказування, вони мають бути на місці тих, кого відкидають, на місці тим, кому не подають руку, і тоді вони зрозуміють, так, щось не так, щось ми робимо, напевно, неправильно, що до нас так ставляться. Радіо UA Чикаго.